Обласний чемпіонат з настільного тенісу серед учнів закладів загальної середньої освіти вперше проводився в Смілі на базі центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів. Тенісисти визначали найсильніших в особистому, парному та змішаному розрядах. Це велике спортивне свято для тенісистів та чудова нагода підготуватися до національних змагань. Адже Смілянщина завжди гідно представлялася на чемпіонатах України з настільного тенісу. Сьогодні я горда з того, що на нашій смілянській землі проходить цей чудовий захід. Спорт – це сила, мужність, витримка, це позитив, це комфорт. Тому нехай сьогодні в цих змаганнях переможе найсильніший. Але, шановні діти, ви вже переможці, кожен з вас. Ви віднайшли можливість, силу духу, згуртувалися і сюди прийшли, щоб взяти участь. Я хочу від всіх нас подякувати представникам Збройних сил України за те, що вони дали можливість сьогодні проводити у нас в тилових областях ось такі змагання. Від міського голови, від цієї команди бажаю успіхів і всіх перемоги. Дозвольте мені від імені депутатів обласної ради, депутатів районної ради привітати вас всім дійсно. Дійсно, це свято, яке ми завдячуємо нашим мужнім хлопцям, які обороняють нашу країну на межах. І дають нам можливість проводити такі свята і розмовляти нашою українською мовою. Тому я хочу всіх привітати вас цим святом, побажати вам нових звершень. Ви вже переможці, ви пройшли зональний відбір, ви вже учасники обласних змагань, ви вже найкращі. Спортивну атмосферу в залі створили близько 16 команд з різних куточків Черкащини. Вболівальники та військові Михайло Бондаренко та його побратим Андрій Ходоркін. За словами головної судді змагань, пані Світлани, це зворушлива історія. Михайло – наш смілянський тенісист, і вони разом з дітьми тенісного клубу «Енергія» його проводжали на війну і чекали. На чемпіонат приїхали хлопці та дівчата з населених пунктів Черкащини, де настільний теніс розвивається найбільше. За результатами змагань тенісист зі Сміли Андрій Шевцов здобув перше переможне місце серед юнаків. Серед дівчат найкращою стала Альона Аркуша з Дмитрушівської територіальної громади. І саме ця територіальна громада перемогла в командному заліку.